Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Завод з виробництва танкових та артилерійських снарядів, що належить концерну Рейнметаль в Угорщині, готується до відкриття нових ліній виробництва, повідомляється у прес службі компанії. У січні 2024 року розпочалася друга фаза будівництва нового заводу боєприпасів Рейнметаль у Варпалоті, Угорщина. Розширення передбачає збільшення площі заводу на 20 гектарів до приблизно 120 гектарів. Кількість працівників зросте до 200 осіб. Нові потужності рейнметальхаг Гареміунишн ЗТРТ призначені для виготовлення танкових снарядів калібру 120 мм та артилерійських снарядів калібру 155 мм. Планується початок виробництва на початку 2026 року. Хоча завод у варпалоті був запущений лише рік тому, він все ще перебуває на етапі будівництва. Першу фазу проєкту очікується завершити вже у 2024 році, під час якої підприємство розпочне виробництво 30-мм боєприпасів для автоматичних гармат, які використовуються угорськими бойовими машинами піхоти КФ 41 «Линкс». Завод боєприпасів є частиною більшого оборонного проєкту Рейнметаль в Угорщині. Для забезпечення повного циклу виробництва на тому ж місці будується додатковий завод вибухових речовин в рамках спільного підприємства Рейнметаль ІНСІМ. Цей проект є стратегічною інвестицією Угорщини в співпрацю за Інмит для забезпечення надійного джерела боєприпасів у відповідь на очікуваний підвищений попит у Європі та НАТО.